2014-й уже позаду. Для кожного з нас він видався нелегким. Тому нехай йде з Богом і забирає з собою усі наші негаразди. У новому ж 2015-му році я вам бажаю добра. На дворі зима, але не дайте своїм сердечкам замерзнути. Зігрівайте один одного своїм теплом. Тримайтеся купи і побільше посміхайтеся. А ще вірте у різдвяне диво, але так щиро-щиро, навіть трішки по-дитячому. І тоді воно обов'язково здійсниться. Віддайтесь своїм почуттям і будьте щасливими у новому році. Солодких вам свят, друзі, та мандаринового настрою. З Новим роком!